Вознесенська церква в Тульчині належить Православній церкві України. Вона є молодою, тому що дозвіл на її будівництво змогли отримати лише у 2014 році, після відомих подій на Майдані Гідності. Причина – наявність у місті єпархії Московського патріархату, яка всі роки чинила шалений супротив появі Православної церкви Київського патріархату. Завдяки героям Небесної Сотні, патріоти України, що проживають тут, нарешті отримали змогу зареєструвати релігійну громаду, яку очолив і досі нею керує отець Василь Коновал. Спочатку, 4 січня 2014 року, було встановлено хрест, біля якого проводилися богослужіння. Вже на перші відправи збиралося більше 100 людей. У березні 2015 року було розпочато будівництво тимчасової споруди, яку ми сьогодні можемо бачити. Поки що всі постійні богослужіння відбуваються в цьому приміщенні. Але на великі свята, от як Великдень чи Водохреща, воно не може вмістити всіх вірян, які заповнюють велику територію перед храмом і навколо нього. Як зовні, так і всередині храм виконаний з дерева. В центрі іконостасу ікони «Тайна вечеря», «Воскресіння» та «Різдва Христова». Лівіше розміщені ікони Божої Матері, живописне джерело, прибавлення розуму, неупиваєма чаша, а ще ікони рівноапостольської княгині Ольги, святої великомучениці Варвари. Правіше іконостасу – ікони святителя Миколая, Димитрія Солунського, рівноапостольного князя Володимира, Георгія Побідоності, цілителя Пантелеймона. В правому кутку біля церковної лавки – триптих Христа, Василія Великого і мучениці Февронії. На виході з церкви – ікона Вознесіння Христова. Безумовною якістю Вознесенської церкви є атмосфера, наповнена щирим Божим Словом, що звучить українською мовою, та віряни – патріоти України.